Енергетики Сумщини відновлюють пошкоджені обстрілами лінії електропередач. Артем – один з тих, хто став до роботи після артобстрілів та авіаударів із перших днів повномасштабного наступу. Тоді, розповідає чоловік, з лютого по квітень працював без вихідних. Дуже багато пошкоджених ліній, опор, проводів. Ну, немає такої кількості. Дуже багато треба матеріалів, роботи. З утра й до ночі жили на роботі. Пошкоджень було стільки, що не вистачало матеріалів, говорять енергетики. Коли куди не приїжджали, в який населений пункт, нас зустрічали, тому що треба було якось людям зі світлом бути. Вирішували цю проблему, проводили освітлення, надавали допомогу, яку могли. Тому що і матеріалів так було не дуже багато, брали все, що було під руками, як кажуть. При цьому, розповідають чоловіки, доводилось працювати і під час загроз обстрілів. Від електрики багато що залежить. Зв'язок, це першу чергу, коли було масштабне. Військові без зв'язку, це як миші у полі. Потім вода, газ, все воно залежить від електрики. Якщо б виїхали ми, ну і що було б з городом, з містом? Я думаю, якщо б ще раз би таке було, то я б остався на місці. Найбільше їхнє місто залишалось без електрики 3 дні у березні після авіаудару по електропідстанції. Бомба попала якраз між 2 трансформаторами. Вони повністю зруйновані. Наверху так само отвори від осколків. Вони дуже довго диміли, горіли, не раз їх тушили. Ну, ремонту вони вже не підлягають. Всього тут було 5 воронок від снарядів. Досі працівники підстанції зберігають їхні уламки. Це ж ракети. Відновлювати пошкодження російські військові, які у березні стояли за кілька кілометрів, не давали, розповідає Олександр. Могли тут працювати тільки 2-3 години, тому що персонал тільки виїжджав, починала працювати автопідйомник вишка, люди тільки піднімалися і зразу починалися артобстріли, персонал блокпоста. Зразу приходили військові сюди, забороняли нам роботи. Тобто часу в нас було 2-3 години, починали нас обстрілювати. Нині споживачі підключені на резервні аварійні схеми живлення, адже придбати аналогічні трансформатори наразі немає можливості. Тут ще великий об'єм робіт, і що матеріально, дуже багато матеріалу треба, ті самі трансформатори, це дуже проблемне питання. І багато фізичної роботи персоналу. За інформацією речниці Сумиобленерго Олени Закревської, загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії загальна довжина пошкоджених обстрілами ліній електропередач в області близько 77 кілометрів. Виведені з ладу 45 трансформаторних підстанцій та зруйновані 39 будівель і споруд Обленерго. Пошкодження додаються щодня, адже обстріли прикордоння тривають і нині. Наразі вартість відновлення пошкодженого обладнання оцінюється приблизно у 850 мільйонів гривень. Щоб повністю усунути наслідки руйнувань, знадобиться декілька років. Нам до складності не звикати, і все рівно ми здобудемо перемогу, бо земля – це наша, нам тут жить, нам дітей тут ростить, як кажуть, і перемога буде за нами. Це країна наша. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.